17 на годиннику, в ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 3117 хворих на кір зареєстровано на Хмельниччині від початку року. Такі дані станом на 10 квітня. Про це повідомила завідуюча відділенням Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, щотижня у центрі реєструють близько 200 випадків захворюваності на кір серед подолян. Серед захворілих у нас все-таки більше хворіють дорослі, їх 52%. Якщо говорити про дітей, то найбільше хворіють діти в категорії від 4 до 9 років. Якщо говорити про дорослих, то у нас хворіють в основному люди молоді, віком 18 до 30 років, в основному студентство. Чи вмикати опалення у зв'язку із зниженням температури у Хмельницькій області вирішуватимуть органи місцевого самоврядування? Про це заявив начальник управління житлово-комунального господарства області Сергій Дашковський. За його словами, опалення у житловому фонді області вимкнули згідно з графіком всюди, окрім соціальної сфери – садочках, школах та лікарнях. Для жителів Хмельницького опалення вмикати не будуть, оскільки середньодобова температура не знизилась до позначки 8 градусів. Про це каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, зараз опалюються тільки освітні та медичні установи. Заступник директора Департаменту освіти та науки міста Світлана Губай каже, в усіх закладах дошкільної та загально-середньої освіти міста опалення не вимикали. На 7 виборчих округах Хмельницької області сформовані усі дільничні виборчі комісії станом на 16 квітня. Про це повідомив голова обласного осередку громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, проблем під час формування комітетів не було. Проте уточнив, деякі дільничні комісії доформовували окружні через нестачу осіб від кандидатів. Один раз у рік на один день державних службовців Славутської мерії на робочих місцях заміняють школярі. Вони проводять наради, приймають з особистих питань громадян та розв'язують проблеми. Цей день зветься Днем молодіжного самоврядування. Наразі матеріал готується до ефіру. Більше дивіться у випусках новин о 19 та 20.30. Цього тижня розпочнуться роботи з облаштування скверу на перехресті вулиць Степана Бандери та Зарічанської в обласному центрі. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, підготовчі роботи розпочались минулого року. Наразі написали листа на аванс. Я думаю, десь на протязі тижня вони отримують аванс і вже відповідно приїдуть спеціалісти, які будуть його продовжувати ті роботи. Після капітального ремонту цієї зони буде безпосередньо збільшена сама пішохідна зона за рахунок перехрестя, воно буде зменшено. Будуть встановлені додаткові лавочки для відпочинку, висаджені нові дерева, облаштовані клумби, облаштована нормальна парковка, зручна, з нормальним, зручним, зрозумілим виїздом, освітлення. За словами Василя Новачка, на капітальний ремонт з міського бюджету взяли понад 6 мільйонів гривень. Основні роботи з облаштування скверу планують закінчити до 1 червня. Перекладацька резиденція «Транслаторіум», яка вперше відбудеться у Хмельницькому, розпочнеться 19 квітня. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка у «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, проект куруватиме перекладацька група «Вербація». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького. 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий поспілкуватися як з кураторами проекту, так і з самими учасниками.
Тренінг сучасного ораторського мистецтва відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, в рамках тренінгу навчатимуть молодь комунікувати, будувати конструктивні діалоги, брати участь у дебатах і розвивати комунікативні та лідерські здібності. Безпосередньо під час самого тренінгу, який відбудеться 24 квітня о 18:00 в обласному літературному музеї, ми будемо проводити дуже багато практичних вправ, під час яких наші учасники будуть навчатися комунікувати, керувати своїм голосом, вивчати, якими мають бути правильні жести, міміка, артикуляція, якісь основи самопрезентації. Тобто все для того, щоб розвинути саме свої комунікативні навички. У галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею діє виставка «Made in Ukraine. Мистецтво батика», повідомляє науковий співробітник музею Людмила Сковерко. В експозиції – роботи 10 художників України, в тому числі й місцевих. Роботи виконані в техніці холодний та гарячий батик. За словами Людмили Сковерко, різниця полягає у способі фарбування тканини. Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудоністкий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки, і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. В експозиції є роботи на християнську тематику і, зокрема, Великодню. Тому виставка художнього батику діятиме до Великодня та після свят, каже Людмила Сковерко. Взагалі, сам процес розпису тканини тісно пов'язаний або близький до розпису писанки, традиційної української писанки. І саме на виставці присвячені роботи писанкам, так вони і називаються. Це роботи Вікторії Дубовик і ще також кілька, і загалом виставка буде працювати до свят і ще після свят. Можна відвідати і насолодитися цими прекрасними роботами. За словами наукового співробітника, виставка триватиме до 12 травня. Завтра, 17 квітня, на Хмельниччині прогнозується дощова погода, вночі можливий сніг. Про це повідомляє завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Малорухомий атмосферний фронт зумовить на Хмельниччині дощову погоду, вночі можливий мокрий сніг, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі по області 1-6, в обласному центрі 2-4 градуси вище нуля, в день по області 7-12, в обласному центрі 9-11 градусів тепла. За словами Люсі Ковалишиної, протягом наступних 3 днів опади на території області малоймовірні. Малоймовірні. Температура повітря вночі суттєво не зміниться. 19-20 є ймовірність заморозку на поверхні ґрунту до 0,5 градусів морозу. Денна дещо підвищиться. А 21 квітня прогнозуємо вночі невеликий дощ, в день до помірного. І температура вночі 2,7 в межах, а денна підвищиться до 11-16 градусів вище нуля. Весняне тепло, за довгостроковим прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, очікується в кінці квітня, після Великодніх свят, додає Люся Ковалишина. Хмельницька спортсменка Альона Вересняк посіла 2-е місце на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате у ваговій категорії до 50 кг. Чемпіонат відбувся 2 дні поспіль у литовському місті Вільнюс. Про це повідомив тренер спортсменки Іван Шимків. За його словами, Альона Вересняк у фінальному поєдинку поступилась місцем литовці Еріці Забуртовіч, яка посіла 1-у сходинку. Хмельницький спортсмен Олександр Тимець цього разу залишився без нагороди. Нагадаю, минулого року Альона Вересняк уп'яте стала абсолютною чемпіонкою України та здобула титул чемпіонки Європи з кіокушинкай карате. Нині хмельницькі спортсмени готуються до чемпіонату світу, який відбудеться в Японії у червні.
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!